Наприкінці першого весняного місяця по зимовому сірі тони міських вулиць все більше наповнюються яскравою зеленню. Природа стрімко прокидається, наповнюючи жагою до життя все навкруги. В Одесі настає час для заходів з озеленення. Вздовж проїжджої частини біля обласної дитячої лікарні комунальники провели роботи з висадки саджанців акації – найяскравішого символу Одеси. Що потрібно, щоб дерево прийнялося? Полів хороший і хороша правильна обрізка. Корінь має бути на рівні лопати. Ось так. Ось тут має бути коріння. Окрім правильної технології висаджування, потрібної глибини лунки, рясного зволоження, рослини, як і все живе, потребують тендітного до себе ставлення з боку людини. По-іншому неможливо. В цьому впевнені озеленювачі. Любити треба. Дуже з любов'ю. Під час робіт вздовж вулиці ми зустріли одеситку Нілу. Вона радіє з приводу того, що тепер тут буде більше зелені. Я проживаю в цьому районі і добре, що убрали старі дерев'я, насадили дерев'я, ми тут гуляємо з дітьми, все прекрасно. Для цієї ділянки перевезено 100 маленьких акацій. Їх виростили у власних розплідниках, які розташовані за містом. Там саджанці вирощують з насіння та у віці від 8 до 10 років забирають для висаджування у місті. Задіяно людей порядка 30 чоловік, задіяна водовозка і надіємося, ми до вечора виповнимо цю роботу, щоб вона радувала очі наших одеситів. Акація дуже красиво цвіте і, в принципі, хороше крепке дерево. Перш ніж висадити молоді дерева, озеленювачі провели об'ємні роботи з видалення старих та сухих дерев, а також пнів. Щодо останніх, то їх викорчовування забирає багато сил. Аби видалити сухий пень, потрібні зусилля 3 чоловіків протягом 5 годин. Це якщо вручну. Для полегшення праці передбачені спеціальні пристрої, які прискорюють процес максимум до години. Їх невдовзі планують закупити для підприємства.